Вітаємо вас! Ви дивитеся «Подільську панораму» в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Як розвиватися, навчить Хмельниччина. Наша область має шанс стати першою в державі з впровадження унікального плану розвитку регіону. Орендуєш землю – відроджуй тваринництво. Обласна влада наполегливо рекомендує агропідприємствам, які обробляють більше тисячі гектарів землі, розводити тварин. Бокс під музику. У Хмельницькому з'явився новий вид спорту – аеробокс. Пільги незахищеним верствам населення скорочуватися не будуть. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович на розширеному засіданні Кабінету міністрів. Глава держави назвав критичною ситуацію з виконанням відповідних завдань, передбачених національним планом на 2011 рік. Він наполягає на важливості широкої роз'яснювальної кампанії серед громадян щодо роботи, яка ведеться з упорядкування пільг. Треба людям роз'яснити, що ми не збираємося ніякі пільги скорочувати. Ми будемо їх тільки вдосконалювати. А це означає, що ми ставимо собі мету захистити незахищені верстви населення і підвищити рівень захисту, наголосив глава держави. Якщо ми кажемо про впорядкування пільг, треба людям роз'яснювати, що ми не збираємось ніякі пільги скорочувати. Ми будемо їх тільки вдосконалювати, а це означає, що ми ставимо собі мету незахищені верстви населення захистити і підняти рівень захисту. Я вчора задаю тягібке питання Сергію Леонідовичу. Він на зустрічі зараз. Він з чорнобильців. Задаю питання. Скажіть, будь ласка, ми знизили хоч на відсоток десь пільги нашим чорнобильцям чи афганцям? Каже, ні, ми підняли рівень. І на 2012 рік на скільки відсотків передбачено підвищення? На 25%. На 25%. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо щорічно на 25% піднімати рівень захисту незахищених верств населення, це нормальний буде підхід чи ні? Наскільки в нас зростають доходи бюджету на наступний рік, Микола Янович? Примірно 12%. На 12%. А на 25% ми піднімаємо рівень захисту. Це нормальний підхід. Хмельниччина вчитиме Україну, як розвиватися. Наша область єдина в державі має унікальний документ – стратегію регіонального розвитку європейського зразка. В ньому розписано, як будемо жити у найближчих 10 років. Стратегію обласна влада розробляла разом з громадою та експертами Євросоюзу. Принагідно, про унікальний документ розказали президентові. Тепер Хмельниччина має шанс стати першою в державі з впровадження масштабного плану розвитку регіону. Стратегія регіонального розвитку – документ, подібного якому немає в жодній іншій області України, окрім Хмельниччини. Це спільне дітище влади, громади та експертів Євросоюзу. Стратегію депутати облради більшістю голосів підтримали на сесії. Вона не дублює жодної з регіональних програм і розрахована аж на 10 років. Розвиток економіки, туризму, села та забезпечення росту потенціалу області. Над цим працюватиме Хмельниччина у найближчі роки. У стратегії регіонального розвитку ці напрями визначили як пріоритетні. Стратегія буде реалізована у три етапи – 2011-2014 роки, 2015-2017 роки, 2018-2020 роки. Перший етап реалізації стратегії представляє перше зусилля по перетворенню поставлених стратегічних цілей в детальні втручання програми і проекти з визначеними засобами реалізації. Пріоритети стратегії автори визначали просто, хоча ідей було сотні. Встановили переваги Хмельниччини над іншими регіонами, прорахували, що принесе найбільше грошей і які галузі в області мають перспективу розвитку. Відібрані 62 ідеї проєктів були зібрані разом у 4 взаємопов'язані тематичні програми і 9 підпрограм. Особлива увага приділяється сільській місцевості і її зв'язку із містами з метою досягнення економічних показників і якості життя. Давайте не розпилятись в загальному. Є наболівші питання,
От я наводив приклад, допустимо, по житлу. Сьогодні ми маємо по області більше 800 недобудованих об'єктів. Це мільярди грошей закопані. Ці гроші можна було спрямувати на якісь другі галузі. А от того, що йшло, як, знаєте, як сліпі котята. Стратегію розвитку посадовці називають Конституцією Хмельниччини. Документ – це ідеальний план майбутнього, який мав би бути у кожній області. Про це посадовці розказали президентові України. Глава держави, сподіваються, поставить Хмельниччину за приклад іншим регіонам. Ми попросили президента, щоб він видав доручення Кабінету міністрів України. Першим пунктом стоїть визнати Хмельниччину пілотним регіоном країни для відпрацювання комплексної моделі регіонального розвитку. Я думаю, що саме Хмельниччина буде визначена базовою областю в цьому плані. Кожен житель області буде причетний до впровадження стратегії регіонального розвитку. Так вважає губернатор. Свої думки щодо плану реалізації документа подоляни вже мали змогу висловити. Тепер залишилося найголовніше – бажане втілити у реальне. Нема чого сидіти керівнику чи заступникам по галузях і відчікувати. Чого ти сидиш один з другим? Запам'ятайте, стратегія на то є стратегія, щоб змінити мислення насамперед. І змінити свідомість наших людей, своїх насамперед свідомість, а потім людей. Тоді все в нас вийде. Стратегія регіонального розвитку матиме окремий бюджет. Найближчим часом в області спеціально під неї планують створити фонд, ймовірно, при обласному бюджеті. В облдержадміністрації тим часом закликають районних та міських керівників добре продумати місцеві програми соціально-економічного розвитку, аби вони не дублювали обласну стратегію. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама. На Хмельниччині відроджують свинарство. Обласна влада наполегливо рекомендує агропідприємствам, які обробляють більше тисячі гектарів землі, розводити тварин. Те, що свинарство вигідне, на власному прикладі доводить товариство «Житниця Поділля» Красилівського району, де на цю галузь мають величезні надії. Ці комплекси довго не чули свинячого вереску. Тепер, до радості села Радісного, тут сотні голів тварин. Селяни мають роботу, а підприємство – надію на прибутки. Чисті, збалансовані корма, ті, які вирощені в господарстві. Через те і собівартість м'яса свинини нижча, хоча загалом в Україні виробництво 1 кг свинини обходиться ще досить дорого. Через те і ціни на прилавках кусаються. Попри все, у житниці думають нарощувати поголів'я свиней. Є ще приміщення, на даному, думаємо, не зменшене поголів'я. В нас було ще рік назад 1000 голів, це за цей рік ми наростили 800 голів свиней і думаємо розвиватися далі. На необхідності розвитку тваринництва наголосив президент України під час нещодавнього візиту на Хмельниччину. Про це нагадують і обласні посадовці, кажуть, на Хмельниччині вкрай необхідно нарощувати поголів'я тварин. По галузі свинарства особлива увага, тому що Хмельниччина має зменшення поголів'я свиней, іменно свиней, а тому сьогодні до кінця року ще є в нас більше 2 місяців, ми маємо обов'язково відновити ту позицію, яку ми мали. Якщо правильна технологія, правильне вирощування, якісна продукція, то обов'язково знайдуться покупці для того, щоб у вас не було проблем з реалізацією. Українці в усьому світі знають, як фахівців з виробництва свинини. Керівники держави ставлять завдання не лише відійти від імпортозалежності, але й стати одним із основних експортерів цього продукту. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама. В області тривають осінньополіві роботи. 50 тисяч гектарів кукурудзи ще на пні, продовжуються солодкі та гречані жнива. Рік видався урожайний, кажуть сільгоспвиробники. Вони, до слова, миттєво відреагували на минулорічну кон'юнктуру агроринку. Тож цьогоріч дефіциту сільгоспродукції не буде. Принаймні в цьому запевняють посадовці краю. Цінова ситуація, яка сьогодні буде складатися, вона буде поміркованою і реалізація гречки буде у межах 8-9 гривень. Немає дефіциту, у нас достатньо і бобових культур, в тому числі гороху, і зеленого, в тому числі і жовтого, аби тільки його реалізація і для населення, для внутрішнього, тобто і для закритих закладів, та кількість, яка хотілася, вона є і буде, і дефіциту його не буде. Ви дивитеся головну інформаційну програму Хмельниччини. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Квартира є, а жити де – немає. Інвестори багатоквартирного будинку на вулиці Гастелло у Хмельницькому ніяк не вселяться в свої квартири. Просять допомогти владу.
педагог і етика? Чи вдале поєднання? На Хмельниччині вчителі радилися, як стати взірцем для учнів і уникнути шкільних конфліктів. Танці у боксерських рукавицях. В Хмельницькому з'явився новий вид спорту – аеробокс. Обіцяного 3 роки чекають, мовиться в народному прислів'ї. Чесно прочекали свої 3 роки інвестори багатоквартирного будинку на вулиці Гастелло, 15, що у Хмельницькому, перш ніж вийти на акцію протесту на Майдан Незалежності. За паперами, люди мали мешкати у квартирах ще з 2008 року. Чому не так сталося, як гадалося, з'ясовував наш кореспондент Андрій Макогон. Кілька десятків хмельничан вийшли на Майдан Незалежності обласного центру, аби просити допомоги у влади. Кажуть, уже 3 роки, як за документами мали би мешкати у будинку, що на Гастелло. Його зведення фінансувалося через Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, як і ще один будинок поруч. Але жодний із них не доведено до ладу. Натомість ця ж організація почала зводити ще одну багатоповерхівку. Мітингувальники обурені, запевняють, кредити сплачували справно. У 2007 році ми заключали договори з фондом сприяння молодіжному будівництву на те, що нам побудують житло. Фонд виділив нам кредити, які ми до сих пір погашуємо, да? І ці кредити, наші кошти пішли управлінню житлового будівництва, яке виступав як замовник будівництва, тобто який фактично будував це будівництво. Вже кінець 2011 року наші квартири не здані. Всі інвестори вправно платять відсотки, вправно платять, скажімо, тіло погашують кредити, але будинок не зданий. Ми почали буквально рік назад бити тривогу, чому будинок не здається, що ми на сьогодні маємо. Готовність будинку складає 68%. Де діло 7 мільйонів, ми до сих пір не можемо добитися ніякої інформації. Ми писали в прокуратуру, в СБУ, міській раді, обласній раді, по всіх інстанціях, куди тільки можна. Інформації, де 7 мільйонів, нема. Пропало, виправилось. Ми хочемо, щоб наш будинок добудували. Обласна влада зареагувала миттєво. За кілька хвилин у кабінеті заступника голови облдержадміністрації Леоніда Гураля за стіл переговорів сіли делегати від мешканців горизвісного будинку та представники Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Як можна розпочинати третю, як не закінчена перша і друга? Так? Як фонд може фінансувати цю структуру? У всьому винні попередники, які вели забудову, пояснюють столичні представники управління житлового будівництва Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Мовляв, саме вони так організували роботу, що нині в будинку на Гастелло, 15, хмельничани мешкають лише на папері. Проте така позиція не задовольняє ні інвесторів, ні місцеву виконавчу владу. Ситуацію врятувати можуть лише додаткові кошти, вважає директор Хмельницького регіонального відділення Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Любов Богомол. Для цього необхідні додаткові кошти для того, щоб можна було вийти з цієї ситуації. Тому що люди, якщо взяти згідно договорів, вони дійсно заплатили кошти повністю за фондом перераховані з їхніх рахунків кошти на будівництво цих квартир, цього житла. До експлуатації будинок на Гастелло, 15, готовий майже на 70%, кажуть потенційні мешканці, але його зведення вони проінвестували в повному обсязі. Ось реальна квартира, у якій ми мали жити з 2 кварталу 2008 року. Ось, як ви бачите, на сьогодні пройшло 3 роки. Живемо в зйомній квартирі, платимо і за зйомну квартиру, платимо кредит з відсотками. Нічого не рухається. Інвесторів чергової новобудови чекає така ж доля, переконані ініціатори акції протесту. І це при тому, запевняють, що потенційні мешканці будинків справно сплачують і кредити у фонд молодіжного будівництва, і кредитні відсотки. Ми повинні зараз дуже жорстке письмо підготувати на міністра. І плоє того, якщо воно не вирішиться, Василь Степанович планує їхати до президента. А ви державна структура, ви не мали морального права кинути людей, які вклали гроші в будівництво. Андрій Макогон, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами. Кожен другий безробітний на Хмельниччині – житель села. Кожен третій перед звільненням займав посаду службовця. Кожен п'ятий не мав професії або виконував роботу, що не потребувала спеціальної підготовки. Такі дані обласного центру зайнятості. Нині оптимізація усіх сфер діяльності потребує висококласних спеціалістів, котрі готові професійно відповідати на виклики часу, пояснює заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Ольга Пушкар. А для цього, каже, не варто нехтувати хоч найменшою можливістю навчання чи перекваліфікації. У багатьох людей складається думка, що зразу особа, яка шукає роботу,
чи вибирає професію, вона претендує зразу на якусь велику посаду і на якісь великі, скажімо, при цьому льготи чи напрацювання і тому подібне. Ми ж сьогодні будуємо свою роботу так, з можливими всіма категоріями, що професію свою, професію вибирати, а кар'єру потім потрібно будувати. Навчаючись в будь-якому закладі, паралельно освоювати додатково ще інші знання, крім тої навчальної програми, що є. А коли приходиш на роботу, щоб укріпитись на роботі і мати якийсь професійний ріст, безумовно, треба працювати добре, а навчатися при цьому ще більше. Тому що новітня техніка, новітні технології не тільки на виробництві, там, де робітничі професії, а в будь-якій організації, в будь-якій службі, кожного дня якісь інновації. Якщо працівник над цим не працює, чи він у більшості випадків там не затримується, а в іншому випадку, якщо оптимізація, він може перший і попасти під скорочення в даному колективі. Шкільну освіту час модернізувати. Йдеться не стільки навіть про навчальний процес, скільки про стосунки учнів в колективі. Інститут соціальної та політичної психології при Національній академії педагогічних наук України оприлюднив невтішні дані. Майже третина українських школярів були жертвами цькування з боку однолітків. А наші підлітки вдвічі частіше конфліктують, ніж ровесники Західної Європи, де третейськими суддями виступають психологи-конфліктологи. У нас таких спеціалістів бракує, і це відчувається, зізнаються педагоги. У середу вони обговорювали ці та інші питання на обласній науково-практичній конференції «Педагог як ключова фігура модернізації шкільної освіти». Більше знає Юлія Астафурова. Цілком уникнути конфліктів ще нікому не вдавалося. Проте обходити гострі кути людина має навчитися вже в дитинстві. Педагоги кажуть, 90% життєвого досвіду людина отримує в дошкільному віці. Перша роль у становленні особистості належить батькам, а от школа виступає основною ареною для випробувань. Школа – це такий організм, де задіяна велика кількість людей. Це і батьки, і вчителі, і діти. Будь-який конфлікт, він може мати і позитивну якусь сторону. Прямовуємо дітей, щоб вони мають бути дружними, це один єдиний колектив і тому подібне. Навчаємо і батьків, і вчителів цим способом уникнення конфлікту. А хтось на тебе сварився? Чи у вас якісь там непорозуміння виникають в класі? Ні. Ти з кимось коли-небудь сварився? Я ні з ким. А може з тобою хтось сварився? Хтось? А на тебе може сваритися хтось? Ні. А батьки? Ні. Ні, мама ніколи не руває? Ні. І нема навіть за що? Ти вчишся гарно? Про те, як краще зрозуміти дитину і саму природу дитячих конфліктів, подільські освітяни ділилися досвідом у рамках обласної науково-практичної конференції «Педагог як ключова фігура модернізації шкільної освіти». При відсутності сьогодні такої посади в нас як конфліктолог і в природі взагалі такого явища, конфлікти приносять і значні негативні наслідки. І от який же виход з цієї ситуації? Питання саме стоїть про управління конфліктами. Це означає, що нам в управлінні конфліктів до чого треба прагнути? Виявляти позитив, мінімізувати негатив. Проблеми сучасної української школи важливі і актуальні. Головне – з розумінням ставитися до них і активно шукати методи і шляхи вирішення, наголосили усі учасники конференції. І на цій конференції вони хочуть поділитися своїми думками щодо того, якими шляхами модернізовувати освіту, яким чином надавати допомогу учневі, щоб він був компетентний, соціалізований, щоб він був готовий до життєдіяльності і щоб він був творчий, щоб він міг реалізуватися в житті. Юлія Астафурова, Олександр Галян, Дем'ян Цегольник для Подільської панорами. Далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого ми розповімо про спортивні події. За прогнозами синоптиків, 3 листопада на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці – туман. Вітер змінних напрямків – 3-5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі – від 1 градусу нижче нуля до 4 тепла. Вдень – плюс 6, плюс 11. У Хмельницькому вночі – від 0 до 2, вдень – від 7 до 9 з позначкою плюс. У наступні 3 доби характер погоди істотно не зміниться. Звичайні дівчата полишили свої класичні дівочі заняття і заходилися під музичний супровід – боксувати. Вид спорту так і зветься – аеробокс.
В Хмельницькому він з'явився всього кілька тижнів тому з легкої руки тренера Анастасії Вертелецької, яка працює в Хмельницькому міському центрі по роботі з дітьми та підлітками. Що воно таке аеробокс, з'ясовувала наша кореспондентка. Ці школярки забули про скакалки і костюми для беллі-танців. Дівчата проміняли їх на боксерські рукавиці, щоправда, не все одразу. Братися до справжнього боксування після кількох тренувань зарано, а от такі вправи, що імітують бій, уже пора виконувати. І роблять їх учениці під супровід улюбленої музики. Власне, аеробокс – це синтез боксу та аеробіки. Саме те, що треба дівчаткам-підліткам, кажуть вони. Одна з них, 12-річна Юля, знайшла тут золоту середину двох занять – танців та спорту. Я ходила на танець живота і ще займалась просто кікбоксингом. Мені це більше подобається. Навряд чи дівчатка стануть профі у боксі. Таке завдання зовсім не на часі ні у них, ні в їхнього тренера. Аеробокс додає фізичної витривалості, координує рух, швидкість, гнучкість та додає позитиву в житті. Адже це, по суті, спортивні танці, не позбавлені, втім, елементарної техніки самозахисту. Ми з дівчатками танцюємо спортивні танці, і к цьому ми додаємо віддільні бої. Це можуть бути елементи з ушу, з карате, з тейквондо. У мальчиків це фул-контакт, лоу-контакт і лай-кік. Хоча ці дівчатка тільки почали займатися, вже думають про перші змагання. І чому б ні? Тільки в такий спосіб можна перевірити, чого насправді навчився. В ближайших місяцях у нас будуть соревнування, і я з цими дівчатками поїду на соревнування, і я думаю, що ми щось побідемо. А поки що дівчата розучують і засвоюють нові уроки з аеробокс. І навіть коли не наважаться заїхати якомусь зухвальцю кулаком в обличчя, постояти за себе в інший спосіб навчаться. А за цей період неодмінно набудуть стрункості і граційності. А чоловіча збірна України з кікбоксингу виїжджала на чемпіонат світу за версією ВАКО у Македонію. В нашій команді було двоє хмельничан, які посіли п'яті місця. Артур Данилевський, спортсмен заслуженого тренера Олега Лугового, виступав в категорії до 75 кілограмів. Андрій Бадьора, якого тренує Олександр Пацирук, змагався в вазі понад 94 кілограми. Це була остання інформація в нашому випуску. Ми прощаємося з вами. Бувайте!